Кількість загиблих від спеки в Індії щодня подвоюється. Тепер їх уже більше як 2300. Синоптики обіцяють і пекельні вихідні. А от сезон дощів має початися вже наступного тижня. Про цю та інші події в міжнародному огляді. Щонайменше 500 людей загинуло від аномальної спеки в Індії лише за останню добу. Цього року температура повітря по всій країні перевищила норму. У столиці Нью-Дейлі ртутні стовпчики показують 46 градусів, а на околицях припікає до 50. Наші лікарі застерігають населення від роботи на відкритому повітрі. Також вони просять людей вживати заходів безпеки, надівати головні убори. Краще носити бавовняні речі та широкий одяг. На вулицях відкрили пересувні пункти допомоги. Там роздають питну воду і молоко. Спека триватиме в Індії до кінця тижня, прогнозують метеорологи.